До кордону ще 42 кілометри осталося. А ставали ми 46 було клейку. Ну зараз, напевно, більша клейка вже стоїть. Машина Сергія вже добу стоїть у черзі до кордону. Далекобійник розповідає, йому не звикати, бо таке тут відколи почалася повномасштабна війна. Ми знали, що тут таке. Тобто бутерброди з собою. Холодильник забитий, так. Да? Харчів брали харчів брали на неділю, тому що тут інакше не виходить. Біля села Годовичі Сергій та його колеги організували блокпост. Пильнують тих, хто хоче об'їхати колійку. В Любомлі багато заходить машин, вони якась там об'їжджають і потім вклинюються. Машини стоять у притул одна до одної, ваговози зайняли одну смугу шляху в бік кордону. По іншій транспорт іде в обидва боки та ледве розминається. На виїзд з України на його дні нині чекає майже 2,5 тисячі вантажівок. Колійка з фур розтягнулася на півсотні кілометрів. Такої довжелезної черги тут ще не бачили. Такої ще не було. Було 31 кілометр. Олександр працює на польського перевізника, повертається порожнім, стоїть у загальній черзі вже третю добу. Коли потрапить до Польщі, навіть уявити не може. До пункту пропуску йому ще більш як 30 кілометрів. А з понеділка його колеги по той бік кордону ще й мають намір страйкувати. Поляки будуть бастувати 3 дні – понеділок, вторник і середа. От із-за того, що польські компанії не можуть уїхати назад. Ми туди гуманітарку веземо, привозимо, і ми не можемо виїхати. 5 суток, ну як це стоять? Це ж убиток. Порожнє ж не мішає машині, ну, завантажені. Ми в різних очередях йдемо. А це вже дурдом такий. Аби потрапити до Польщі, далекобійники чекають не дні, а тижні. Живуть у машинах посеред поля. Поруч жодних зручностей. Ну, каністра є, он вмитися, помитися і так далі. А їсти все треба собою брати. 2 неділі стою в колійці, прямо до цього повороту. У мене лишилося 700 кілометрів десь. Водії втомлені та обурені. У багатьох не витримують нерви. Переконані, дехто на черзі вже заробляє гроші. Поліція веде, от взяла 4 машини, веде, куди вона веде, бо хазяї заплатили там поліції, і поліція повела без колійки. Брала вже по 4 тисячі, по 5 і вели прямо під шлагбаум. А хто що скаже, поліція веде з мигалками. Позавчора вели 4 самосвали, зерновози повели. Величезна черга з фур, пояснюють митники, утворилася через заблоковані в Україні порти та закриті пункти пропуску з Білоруссю. Тож увесь потік транспорту з України йде через західний кордон. Позачергово пропускають тільки машини з пальним, решта – в одній черзі. Це, ну, надзвичайно складна ситуація. Західний кордон – це орієнтовно 1,7 мільйона тонн. Спроможність його опрацювати на виїзд з України в 1 місяць. А потреба є значно більше – 5 і більше мільйонів. Зросла кількість сільськогосподарської продукції, яка рухається на експорт. Аби розвантажити ягодин, понад 2 місяці тому сюди заборонили їхати легковикам. Відтоді оформлюють лише фури та автобуси. З сусідами провели міжурядову зустріч, домовилися про те, що до кінця літа поляки перенесуть подалі від свого пункту пропуску фітосанітарний та ветеринарний контролі. Адже саме це гальмує потік транспорту. Так не сталося. Товари далі проходять і ветеринарний, і фітосанітарний контроль у пункті пропуску другої з польської сторони, що якби не сприяло збільшенню товаропотоку. Польська сторона опрацьовує тільки 570 за добу, тобто, ну, орієнтовно вдвічі менше, ніж хотілося. З 1 вересня українська митниця запровадила на кордоні з Польщею нову організацію руху транспорту. Через великі пункти пропуску тепер можуть їхати лише фури вагою понад 7,5 тонн. Решту спрямують на малі автопереходи. Втім, водії сумніваються, що таким чином вдасться розв'язати проблему з масштабним накопиченням фур. У нас велика проблема, то що всі машини йдуть через одну колійку, немає накопителя. Все проходить через одні руки. Тобто, як у нас була корупція, так вона і є. Всі зайшли, раніше хотіли зробити, щоб зайшли через накопитель, щоб електронна черга була. Всі чекали цього. Чомусь немає. Значить, владу чи керівництво наше влаштовує, щоб такі колійки були, щоб такі черги були.
Тим часом машини прибувають. Коли наша знімальна група полишала Ягодин, остання фура до черги доєдналася аж на 56-му кілометрі від кордону. З Волині Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».